Партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Найкращі книги в Домі книги». Найкраще починати життя із нової сторінки. Доброї пори, в ефірі програма «Дім книги», і сьогодні нашим гостем є, подумайте тільки, сама книжка. Ми поговоримо про новинки цьогорічного форуму видавців, який нещодавно відбувся у Львові. Про це та інше далі у нашій програмі. Дочекалися. Вперше вітчизняний читач має унікальну змогу насолодитися романом про спеціального агента 007 питомою мовою. «Казино Рояль» – книга, що розпочинає серію про знаного шпигуна Джеймса Бонда, нещодавно з'явилася в українському перекладі Олексія Антомонова. Це дітище британського письменника та журналіста Яна Ланкастера Флемінга. Події, описані у романі, охоплюють період сталінської каденції – час, коли Єлизавета була принадною принцесою, котра й близько не думала про сходження на престол у ролі королеви. Довідатися тут вдасться і про горизвісний відділ контррозвідки наркомату оборони СРСР під назвою «СМЕРШ», що є абревіатурою гасла «Смерть шпіонам». Підрозділ запам'ятався неабиякою жорстокістю та безкомпромісністю у виконанні завдань. Книжковий образ істотно різниться від його екранної інтерпретації. Він не настільки прилизаний та ідеалізований, втім, чимало спільного таки залишилося. Джеймс постійно курить сигарети, вироблені вручну компанією «Морланд». Окрім того, невтомно розчиняється у різноманітних амурних справах, наривається на авантюри і потопає у розкоші. Перелічені ознаки були визначальними щодо стилю життя самого Флемінга. Ймовірно, саме це й підштовхнуло його до роботи над черговим твором, який він видавав на гора, щорічно, аж до самісінької смерті. А як дивно, пояснень цьому більш аніж достатньо. Початковий наклад книжки розійшовся, уявіть собі, всього-навсього за один місяць. А от п'ятий роман із Росії «З любов'ю» став просто нечуваним бестселером того часу, після того, як 35-й президент США Джон Кеннеді назвав його однією зі своїх найсильніших книг. Якщо вам справді закрутіло відчути запеклий дух азартних ігор, безконечних інтриг та перипетій, тоді «Казино Рояль» Іана Флемінга – це гарантовано ваше чтиво. Читати Флемінга я щиросердно рекомендую із книжкою Ірини Бондаренко «Віскі для Бонда», де зосереджені різноманітні примітки перекладача. У книжці авторка розповідає про те, з якими труднощами вона стикалася впродовж усього періоду титанічної праці перекладача. Хто такий перекладач? Для чого відбувається змагання між ними? І як різноманітні культурні контексти впливають на його сприйняття тогочасних реалій? Книжка буде цікавою і для тих, хто тільки не починає перекладацьку діяльність і не знає, з якими труднощами доведеться стикнутися тлумачеві. Психологічні пасажі, різноманітні письменницькі вибрики – усе, через що доводиться перейти людині, яка намагається пропустити твір із іншої мови на свою питому. Про це та інше прочитаєте ось тут. Не однією фантастикою ситий будеш. Ось що можна сказати про літературний доробок одного із найвідоміших майстрів слова, автора низки віршів, фантасмагоричних п'єс, оповідань, романів Рея Дугласа Бредбері. Цього разу на часі роман із детективним забарвленням «Смерть ділу самотні» у перекладі Володимира Митрофанова. Книжка написана у далекому 1985 році. Її події сягають повоєнного 1949-го. Місце дії – Венеція, штат Каліфорнія. Саме там малоуспішний писака пізнім вечором повертається додому. І тут, у рапт, ні звідки чує «Смерть – діло самотнє». А саме звідси закручується уся катавасія книжки. Дещо згодом того вечора письменник натрапляє на труп чоловіка у каналі. Подумаєте, випадковість? Так ні. Саме це й повело його далі, до відомого детектива Елмо Крамлі, який неохоче, але все ж таки береться за цю доволі заплутану справу. Чим завершується їхнє напосідливе розслідування, дізнайтеся самотужки. Варто зазначити, що книжка наділена величезною кількістю філософських пасажів про невідворотні смерті, яка чатує ледь не на кожному кроці. Втім, автор не закликає сприймати її однобоко. Певна понурість і страх, нагнані Бредбері, точно не дозволять вам залишитися байдужими до тієї атмосфери, яка царює у книжковому просторі. Скажу вам по секрету, що далі планується ще дві книжки з цієї серії. Тому не гайте часу, неодмінно придбайте «Смерть ділу самотнє», тому що далі буде не менш цікаво. Ви зможете дізнатися про іконічних постатей американського кінематографу,
Його талантом захоплювалася європейська богема, втім він, на превеликий жаль, залишився мало знайомим для українців. Про велич особистості, трагедію генія дізнаєтеся у книжці «Таємниці Ерделі» Олександра Гавроша. Факти художника, а окрім того, його нотатки – саме це і складає основу книжки, про яку ми сьогодні говоримо. Ерделі був надзвичайно щирою людиною. І людиною, яка ніколи не боялася викладати із кишені навіть останні гроші для того, аби пригостити свого гостя. Коли у дім заходив хтось непроханий, він одразу ж знімав із стіни картину і ніс її у генделик для того, аби міняти на карафу доброго вина. Особливої уваги заслуговує любовна лінія Ерделі, яка пов'язана із Магдою Сливкою, котра була молодшою від художника на цілих 25 років. Втім, попри багаторічний роман, побралися вони лишень перед смертю. Коли, лежачи в лікарні, Ерделі дихав практично на ладан і розумів, що це єдина жінка, яку він кохав по-справжньому у своєму житті. Адальберта можна було назвати без перебільшення невиправним денді свого часу, завжди галантно вдягнений, із вишиканою зачіскою, ось яким його запам'ятали сучасники. Він був надзвичайно ерудованою особистістю, яка володіла аж 6 мовами і вільно могла говорити про різноманітні теми, які стосувалися мистецтва та позамистецьких кіл. Якось одного разу до будинку Ерделі завітали вельможі, аби придбати картини для музею. Втім, його картини не припали до душі столичній публіці, відтак усе придбане повернули назад. Сполоханий Адальберт разом із своєю коханою бігали усім селом, аби позичати гроші і повернути усе, що вони взяли раніше. Принизливо, погодьтеся. Ще більш принизливо те, що ми не знаємо цього величного і маєстатичного художника, який певною мірою повернув наш живопис у нове русло. Здобувши пошанівку за кордоном і не маючи визнання в Україні, де в селі він міг поговорити хіба що з 2 людьми, зазвичай це викладач та священник, йому доводилося вкрай нелегко. Саме тому пам'ять про нього практично канула в лету. І тільки сьогодні ми виходимо із цієї історичної амнезії для того, аби встановити справедливість. Друга частина відомої поеми Аль-Букасима Фірдоусі нарешті з'явилася друком у видавництві «Богдан». «Шахнаме» або «Книга царів» – це видатна пам'ятка таджицько-персидської літератури, яка охоплює період у 50 років правління різноманітних іранських шахів. Власне, вона і є певним ключем до розуміння східної культури. Книжка поділяється на героїчну, історичну та міфологічні частини. За свідченнями, над нею працював не один автор, адже багато елементів згубилося із часом. Писана вона у другій половині 10-го, першій половині 11-го століття. Містить понад 50 тисяч бейтів, які надзвичайно влучно і змістовно переклав український знаний тлумач Микола Ільницький. Наукову підготовку забезпечили Роман Гамада та Надія Вишневська. Епізоди, які на перший погляд видаються зовсім казковими, мають насправді подвійне дно. Справді захопливо видається розповідь про Залі, який народився із сизим волоссям. Власне, це і символізує певну мудрість правителя, який саме колиска наділений особливим хистом розуміння цього Всесвіту. Налякавшись через незвичність Заля, батько намагається позбутися його, віддаючи на поталу звірям. Втім, його було порятовано птахом. Не знаючи ні материнської, ні батьківської опіки, Заль харчується кров'ю, яку приносить йому птах. Саме це і пробуджує у ньому хижацький хист керманича. Тож усім тим, хто не боїться і любить читати поеми, особливо тоді, коли вони стосуються іншої культури, я настійно рекомендую придбати «Шахнаме» і відкрити для себе цілий новий світ філософії, виховання і цікавих-цікавих епізодів. Щиро сподіваюся, що усе проговорене сьогодні не залишиться для вас порожньою фразою. А я незмінно дякую за те, що ви були з нами і зичу добротної літератури. Дім книги. Літературно-мистецька програма. –
Партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Найкращі книги в домі книги.